Порадували, скажімо так, самі маленькі наші. От наш спортсмен 2011 року народження, йому зараз має виповнитися тільки 6 років. Він, скажімо так, можна сказати, дебютував на цих змаганнях. Це були його перші виїзні змагання і одразу посів перше місце. От, старанний хлопчик, я думаю, що в майбутньому це майбутній чемпіон, який буде готуватися до більш серйозніших змагань. В загальному ми посіли третє командне місце серед дітей. Серед дорослих ми представляли тільки 3 чоловіка, це виступали наша дівчина і 2 наших хлопців. От, тому якби ми не боролися за командне місце серед дорослих, а от дитяча команда, як то кажуть, порадувала.